От скажіть мені, будь ласка, в чому мають полягати реформи? Реформи, як на мене, мають полягати в тому, що повинен зростати рівень життя наших людей, повинна зростати економіка. Що зробило першим? Зробив першим цей уряд. Він підняв ціни на газ для населення, і сьогодні на годині уряду нам представники уряду розказували, як це вони побороли корупцію, як буде добре людям отримувати субсидії, там 8 мільйонів сімей, 10 мільйонів сімей. Вдумайтеся, скільки людей стали, згідно з вашими реформами, жебраками. Реформи – це те, що повинні відчувати люди, а люди відчувають тільки ваш непрофесіоналізм і вашу наглість. Ви сказали, сказали о патрульній поліції. От я вам приведу маленький примір. Министр внутренних дел господин Аваков. Это министр, который во всех трех правительствах, начиная с самого начала вашего пребывания у власти. Это человек, который, по идее, должен был реформировать органы внутренних дел. Патрульная полиция, она для чего? Для того, чтобы бабушек через улицу переводить? Или стрелять людей, которые не виноваты, расстреливать их на месте, это видит вся страна, и никто за это не наказан. А уровень преступности у нас зашкаливает все разумные нормы, и у нас снизилась, колоссально снизилась раскрываемость преступлений.